12 поранених внаслідок ранкового обстрілу міста. Російські війська випустили по житловим районам Миколаєва більше 20 ракет. Про це повідомив голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Близько 4-ї ранку російські війська почали масований обстріл міста. Проти мирного населення Миколаєва армія Російської Федерації застосувала ракетно-артилерійську зброю. Про це повідомив прес-офіцер Миколаївської обласної військової адміністрації Дмитро Плетенчук. Під час ранкового обстрілу міста Миколаєва було нанесено комбінований ракетно-артилерійський обстріл, застосовано ракетні системи залпового вогню типу «Торнадо-С» та ракети типу «С-300». Частина на цивільну інфраструктуру, будівлі, школи, лікарні. Тобто росіяни продовжують свою тактику тероризування місцевого населення та руйнування безвибірково міста Миколаєва. Удари прийшлись по двом медичним закладам, школі та житлових будинках. Внаслідок обстрілів пошкоджені мережі електропостачання та газопроводи. На місці від самого ранку працюють комунальні служби. Працюють комунальні служби з самого утра. Техніка, облтепла, КП-парки будуть займатися деревами поврежденными, дворники, подрядчики администрации Ингульского района. Также будет Шишка и Марсиан будут заниматься устранением предметов, которые нависают на домах. В житлових будинках та багатоповерхівках повилітали усі вікна та двері. Один зі снарядів пробив кришу п'ятиповерхівки та зруйнував квартири з 5-го до 3-го поверхів. В одній з квартир проживає Анна. Жінка говорить, в момент прильоту спала в сусідній кімнаті. Я рядышком була в сусідній кімнаті. Ну і бахнула так хорошо. Не думала, що где-то куди-то, оказалось, ко мені. Віктор, значить, обіцяють заділити. Хто обіцяв? Все, хто приходив, все обіцяли. А от хто виповнив, то я не знаю. Від потужних вибухів прокинулась сирена. Російська ракета впала у дворі її будинку, внаслідок чого виникла пожежа. Я проснулася від взриву, потім моя кроватка далеко від вікна стоїть, і потім полетіли, от волна пішла від удару, і полетіли осколки. Вскочила, схватила собаку, вискочила в коридор. Потом увидела, что очень горит вот напротив. Я боялась там загореться сарай. Побито все. Люстры, потолки у меня такие. Ну, стекла, конечно, 4 окна. И на той стороне тоже окно вылетело. Внаслідок обстрілів поранення отримали 12 людей. Про це повідомив голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Загиблих немає. Єлизавета Кротик, Олександр Гордієнко. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.